У Великобританії госпіталізували 99-річного принца Філіпа. Повідомляється, що чоловіка королеви Єлизавети ІІ поклали до лікарні за порадою його лікаря в зв'язку з погіршенням самопочуття та в якості запобіжного заходу. За прогнозами лікарів, герцог має пробути в медичному закладі кілька днів. Госпіталізація не є екстреною. Також королівською прес-службою зазначається, що герцог прибув до лікарні самотужки. Нагадаємо, у грудні 2019 року принца Філіпа госпіталізували в ту ж лікарню для планового обстеження в зв'язку з хронічними захворюваннями.